Собор Святої Софії у Римі збудували стараннями та за благословенням патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого після його повернення із заслання. 13-15 жовтня у Римі відбудеться всенародна проща до собору Святої Софії, яку проводять, аби подякувати Богові за дар життя та служіння блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого та наново поблагословити цю базиліку, яку відреставрували та оновили. Ця проща національна українців до Риму, так, вона є світового значення, тому що не їдуть тільки українці з України, але є залучена активно діаспора з Америки, з Канади і так само нова діаспора з Португалії, Іспанії, Італії, очевидно, Німеччина, Польща і ціла Європа. На рівні католицької церкви цей захід був внесений в рік віри. Тому що наступний рік, в жовтні, папа проголосить як рік віри в католицькій церкві. І одним з таких вхідних, початкових заходів, це властиво є проща українців. Участь у всенародній прощі до собору Святої Софії в Римі з Тернопільщини вже зголосилося взяти близько сотні людей. Вони вже здали усі необхідні документи. Попередньо планують, що від Тернопільсько-Зборівської архієпархії до Риму вирушить щонайменше 3 автобуси. Паломники з Тернополя виїжджатимуть 11 жовтня. В часі цього паломництва буде можливість для наших паломників зупинитися, зокрема, в Будапешті. Буде така можливість екскурсії, молитви в храмах Будапешту. Пізніше також наступна зупинка буде по дорозі до Риму в Падові. Знаємо, що там знаходиться святиня, де спочивають мощі святого Вселенської церкви, який є дуже почитаємий також в Україні, святого Антонія Падевського. Безпосередньо на прощі у Римі 13 жовтня о 17 годині відправлять велику вечірню, благословлять собор Святої Софії, очолить літургію блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. У неділю 14 жовтня о 10 ранку буде соборна архієрейська служба Божа. О 17 годині передбачений концерт в залі папи Павла VI на честь папи Бенедикта XVI та отців папського синоду. Понеділок, 15 жовтня, відбудеться служба Божа та акафіст перед мощами святого Йосафата у базиліці святого Петра. Охочі взяти участь у всенародній прощі в Римі можуть знайти необхідну інформацію на сайті www.santasofia.org. Тернополяни можуть реєструватися за телефонами 067 350 44 45, 096 655 19 91. А також в архікатедральному соборі у Тернополі. Усі необхідні документи можна приносити у фундацію імені патріарха Йосифа Сліпого, що на вулиці Листопадовій, до 22 вересня.